Це відео носить виключно документальний характер. Тут не буде зображень насилля, всі відеоматеріали є художньою реконструкцією. Втім, ця історія про жорстокий злочин, тож можуть бути присутні делікатні описи, які можуть вразити вагітних, юних, психічно нестабільних та просто вразливих людей. Тож при перших же ознаках тривоги, будь ласка, вимкніть відео. Едвард Бад був 18-річним працьовитим юнаком, якому не пощастило народитися у бідній родині. Щоб хоч якось допомогти батькам, він опублікував оголошення про пошук роботи в газеті New York World. Молодий хлопець віком 18 років шукає постійну роботу у селі. Едвард Бад, Вест-стріт, 15, Нью-Йорк. Едварду абсолютно не подобалось затхле густонаселене місто, тому він всіма силами прагнув знайти високооплачувану роботу десь у селі, щоб допомагати своїй численній родині. 28 травня 1928 року пролунав стукіт у його двері. Матір Едварда, Далія, з острахом відчинила двері. Френк Говард, фермер, прийшов щодо найму Едварда Бада. Почувши це, Далія попросила свою 5-річну доньку забрати молодшого брата до іншої кімнати, аби спокійно поговорити з майбутнім наймачем свого сина. Коли він дав її доньці п'ятак, вона придивилася до нього уважніше. У чоловіка було дуже добре обличчя, обрамлене густим сивим волоссям та пишні вуса. Він розповів жінці, що купив ферму вже у вельми дорослому віці на свої заощадження, які заробив, будучи дизайнером інтер'єрів у місті. Більше того, він самостійно виростив 6 дітей після того, як його покинула дружина заради іншого чоловіка понад 10 років тому. За допомоги своїх дітей він перетворив ферму на успішне прибуткове господарство, тому він шукає собі помічників. Саме в цей момент Едвард Бад перервав їхню милу розмову. Уважно вислухавши пропозицію про роботу, свої обов'язки та заробітну плату цілих $15 на тиждень, Едвард з радістю погодився. Крім того, Френк навіть пообіцяв найняти його найкращого друга Віллі, що остаточно переконало родину Бадів у щирості Френка Говарда. Він пообіцяв повернутися за хлопчаками у суботу, щоб вони разом поїхали на ферму. Віллі та Едвард були раді такій щедрій пропозиції роботи, а родина Бад була щаслива, що їхній старший син так швидко знайшов високооплачувану роботу своєї мрії. Однак у суботу Френк так і не з'явився. Натомість він передав записку, в якій попередив, що трохи затримається і буде завтра, в неділю. 3 червня, саме у неділю, близько 11 ранку, він прийшов до будинку Бадів із невеликими гостинцями, свіжою полуницею та ніжним вершковим сиром, які, як він пояснив, були з його власної ферми. Далія з радістю прийняла частування і вмовила чоловіка залишитися на обід. Альберт Бад, глава сімейства, був радий нагоді поговорити з роботодавцем свого сина. Йому дуже сподобався цей добрий, ввічливий старий джентльмен, який захоплено описував свої 20 акрів сільськогосподарських угідь, дружню команду робітників і просте і сердешне сільське життя. Адже це саме те, чого хоче його син. Щойно вони сіли обідати, вхідні двері відчинилися і в кімнату увійшла симпатична 10-річна Грейс. Її великі карі очі та шовковисте каштанове волосся контрастували з ніжною блідою шкірою та пухкими рожевими губками. Дівчинка щойно прийшла з церкви, тому на ній була срібляста сукня, білі панчохи та намисто із перлин. Дівчинка була красива, але через вбрання здавалася трохи старшою за свій вік. Френк Говард не міг відвести погляд від такої гарної дівчинки, але ніхто не надав цьому великого значення. Витягнувши пачку купюр із внутрішньої кишені свого піджака, він запитав: «А ти добре рахуєш?» Бідна родина не могла відвести погляду від цілої купи грошей. $95.50, пролунав дзвінкий дівчачий голосок. «Яка ж ти розумна маленька дівчинка!» Як нагороду Френк дав Грейс 50 центів на солодощі для неї та її молодшої сестри. Після обіду Френк нагадав про причину свого приїзду і сказав, що повернеться за хлопцями увечері. Бо йде на день народження до своєї маленької племінниці, для якої сестра влаштовує справжню вечірку. Він запропонував Бадам взяти їхню доньку Грейсі із собою, запевнивши, що приведе її додому до 9 вечора.
Щоб зміцнити їхню впевненість, він написав їм адресу своєї сестри. Далія сумнівалася, чи варто відпускати свою доньку з майже незнайомим чоловіком, але Альберт-старший вирішив, що нічого страшного за такий короткий час не станеться. Далія допомогла доньці одягнути найкращу свою сукню, гарне пальто та капелюх із сріблястими стрічками. Вона провела доньку із Френком на двір і дивилася, як вони зникають вдалині. Того злощасного дня ні Френк Говард, ні Грейсі так і не повернулися. Довга безсонна ніч, повна сліз та переживань. Рано вранці Едварда відправлять до поліцейського відділку заявити про зникнення сестри Грейс Бад, милої, маленької, 10-річної дівчинки. Детективом, який взявся за розслідування зникнення Грейс Бад, був Семюель Дрібен. Після короткого розслідування з'ясувалося, що ні адреси сестри, ні ферми, ні особистості Френка Говарда просто не існує в реальності. Все виявилося неправдою, підробкою, що остаточно зламало родину Бадів. Адже де тепер шукати їхню доньку і цього чоловіка, ніхто не знав. Поліція розпочала стандартні слідчі дії. Вони перевірили ще раз всі дані про так званого Френка, отримані від сім'ї, а також надали їм фотографії різних злочинців на опізнання, розбещувачів малолітніх, педофілів і душевнохворих, але це теж не дало жодних результатів. Через 3 дні по всій країні було розіслано тисячі листівок із фотографією зниклої Грейс та описом Френка Говарда. У зв'язку з цим до поліції надійшло багато повідомлень про те, де хтось бачив когось бодай віддалено схожих на них. Деякі свідчення були абсолютно неправдоподібними, але понад 20 детективів ретельно перевіряли кожен випадок. Проте кілька важливих доказів все ж таки було виявлено. По-перше, знайшли місце, звідки Френк написав перший лист Бадам – офіс Western Union на Манхеттені. Там же було знайдено оригінал листа, за стилем написання якого стало зрозуміло, що підозрюваний мав хорошу освіту. Крім того, вони знайшли магазинчик, де він купив сир та полуницю, нібито зі своєї ферми. Обидві адреси знаходилися в одному районі – Східному Гарлемі, який стане місцем інтенсивних пошуків Грейс Бад. Пошуків, які затягнуться на довгі 7 років. І якщо вже почалася наша історія, привіт усім, хто ще не спить опівночі. За рік до викрадення Грейс Бад поліція вже стикалася зі схожими нерозкритими справами про зникнення дітей, оскільки ніхто не пов'язав їх між собою. 11 лютого 1927 року 4-річний Біллі Гафні грав зі своїм другом, 3-річним сином його сусідів, якого теж звали Біллі. Його 12-річний брат наглядав за ними і молодшою сестрою, яка на той момент спала в ліжечку. Він відійшов всього на кілька хвилин, а коли повернувся, хлопчиків вже не було. У паніці він кинувся до батька. Пошуки розпочалися негайно. Молодшого Біллі знайшли на даху. Коли його запитали, де Біллі Гафні, він відповів: «Бугімен його забрав». Наступного дня розпочалися повномасштабні пошуки Біллі Гафні. Поліція думала, що він просто заблукав, адже довкола було багато фабрик і заводів. Потім детективи припустили, що він просто втонув у ставку, який був зовсім неподалік. На слова маленького 3-річного свідка ніхто тоді не звернув уваги. Однак через якийсь час один із поліцейських все ж таки акуратно розпитав хлопчика і вислухав опис Бугімена. Це був худий старий чоловік з сивим волоссям і пишними сивими вусами. Біллі Гафні так і не знайшли. Можливо, якби поліція звернула увагу на опис Бугімена, то вони звернули б увагу і на жорстокий злочин, який стався за 4 роки до зникнення Грейс і за 3 роки до зникнення Біллі Гафні. Одного сонячного липневого дня 1924 року 8-річний Френсіс Макдонелл грав на ганку свого будинку зі своєю матір'ю Анною. Анна годувала свою маленьку доньку, коли побачила дивного, виснаженого,
літнього чоловіка із сивим волоссям і опущеними донизу вусами. Він ішов спотикаючись, бурмочучи щось собі під ніс, стискаючи і розтискаючи кулаки. Побачивши Анну із сином, він схилив перед ними свій старий білий капелюх, привітався і пішов далі, зникнувши вдалині. Пізніше його ще раз помітять у містечку, спостерігаючого за Френсісом та ще 4 хлопчиками, які грали у футбол у дворі. Він покличе Френсіса до себе, і вони обидва зникнуть під прикриттям навколишнього дитячого гомону. Пошук розпочнеться лише тоді, коли хлопчик не повернеться додому до обіду. Його батько поліцейський одразу ж організував пошуки. Тіло Френсіса знайдуть понівеченим цього ж вечора. Його одяг був зірваним, гудзики валялись десь поруч. Хлопчик був задушений підтяжками від штанів та побитий. Побиття було настільки жорстоким, що поліція почала сумніватися в тому, що сивий чоловік був таким же й немічним, як його описували. Хтось припустив, що у Стерегання був спільник, який був достатньо фізично сильним, щоб так сильно понівечити 8-річного хлопчика. Розслідування цього жорстокого злочину почалося негайно. До справи було залучено багато поліцейських та криміналістів, навіть було знайдено підозрюваних, ось тільки ніхто не був схожий на людину похилого віку з сивим волоссям і вусами. В процесі розпитування свідків Анна Макдоналл розкаже наступне. Він, човгаючи, ішов вулицею і бурмотів щось собі під ніс, роблячи дивні, різкі рухи руками. Я цього ніколи не забуду. Це назавжди залишиться в моїй пам'яті. Мені стало справді не по собі, коли він подивився на них. Він дивився, коли стискав і розтискав руки. Я пам'ятаю його сиве волосся і упущені сиві вуса. Весь він здавався таким сірим і бляклим. Незважаючи на всі численні пошуки та зусилля поліції, сіра людина, як його описала горююча матір, немов туман розчинився у повітрі. Листопад 1934 рік. Пройшло майже 7 років після викрадення Грейс Бад, але справа все ще була відкрита. Ніхто вже не сподівався отримати відповіді, ніхто, окрім поліцейського Вільяма Кінга, який продовжував вести це непросте розслідування. Час від часу він підкидав фальшиві статті журналістам про просування у справі Грейсі, щоб хоч якось привернути увагу злочинця. 2 листопада 1934 року на сторінках газет з'явилася така інформація. Викрадення Грейс Бад скоро буде розкрито. Упродовж місяця відділ пошуку зниклих безвісти закриє цю справу. 10 днів по тому Далія Бад отримає листа. Так як жінка не вміла читати, вона попросила прочитати його Едварда, який одразу ж побіжить за детективом Кінгом. Лист стане ключовим фактором у затриманні викрадача Грейс. Моя люба місіс Бад. В 1894-му один мій приятель влаштувався працювати матросом на теплохід Такома до капітана Джона Девіса. Вони вирушили із Сан-Франциско до китайського Гонконгу. Прибувши туди, мій приятель і ще 2 матроси зійшли на берег і напились. Коли вони повернулися до пристані, теплохід вже відчалив. На той час у Китаї був сильний голод. Будь-яке м'ясо коштувало дуже дорого, приблизно від $1 до $3 за фунт. Найбідніші так страждали, що продавали своїх дітей, молодших 12 років, м'ясникам, щоб урятувати решту від голоду, звісно. Дітям до 14 років було небезпечно вийти на двір. Можна було зайти в будь-яку крамницю і спитати бівштекс чи котлети. Вам винесли б частину тіла хлопчика чи дівчинки і відрізали б від нього потрібний шматок. Найсолодші задні частини хлопчиків і дівчаток продавали під виглядом телячого філе за найвищою ціною. Джон прожив там так довго, що звик до людського м'яса. Повернувшись до Нью-Йорка, він вкрав 2 хлопчиків 7 та 11 років. Відвівши дітей до себе додому, він роздягнув їх, зв'язав і засунув до шафи. Потім він спалив їхній одяг. Щодня він кілька разів бив та мучив хлопчиків, щоб м'ясо стало смачним і ніжним. Всі частини його тіла він приготував і з'їв.
Окрім голови, кісток та нутрощів, звісно. Дещо він запік у духовці, інші частини зварив чи посмажив. Тоді я жив з ним по сусідству. Джон так часто розповідав мені про смак, що я теж вирішив спробувати. У неділю 3 червня 1928 року я заглянув до вас додому, приніс сир та полуницю. Ми поснідали. Грейсі сіла до мене на коліна і поцілувала мене. Я вирішив, що з'їм її. Я прикинувся, що хочу відвести її на вечірку. Ви сказали, так, вона може піти. Я привів її до порожнього будинку, який підготував заздалегідь. Коли ми прийшли туди, я звелів почекати ззовні. Вона почала збирати польові квіти. Я піднявся на другий поверх і роздягся, розуміючи, що інакше забрудню одяг її кров'ю. Коли все було готове, я підійшов до вікна і покликав її. Потім я сховався в шафі і дочекався, поки вона зайде до кімнати. Коли вона побачила мене голим, то закричала і спробувала втекти вниз сходами. Я схопив її, а вона сказала, що поскаржиться матусі. Спочатку я розтягнув її догола, як вона відбивалася, кусалася і дряпалась. Я задушив її. Потім розрізав на великі шматки, щоб перенести м'ясо до себе додому, приготувати і з'їсти. Я запік її у духовці. Вона була солодка та ніжна. Щоб з'їсти її всю, мені знадобилося 9 днів. Я не став її гвалтувати, хоча міг би, якби захотів. Вона померла незайманою. Ніхто не вірив у правдивість цього листа. Усі сподівалися, що це написав якийсь божевільний, і лише раніше згаданий детектив Кінг розумів, що є подробиці, які могли знати лише батьки та злочинець. Окрім того, він порівняв почерк із листа, знайденого ще 7 років тому. Почерк збігався. Лист написала однозначно одна і та ж людина, що викрала, а потім жахливо вбила Грейс Бад. Важлива підказка була на конверті – 6-кутна емблема благодійної асоціації водіїв Нью-Йорку. За сприяння президента асоціації було проведено збори усіх членів асоціації, аби перевірити всіх, хто міг використовувати їхнє приладдя, наприклад, конверти чи печатку. Молодий прибиральник вийшов уперед і зізнався, що саме він взяв пару аркушів та конвертів. Він залишив їх на 52-й Іст-стріт, де раніше жив. Власниця дому була шокована, коли їй дали опис Френка Говарда. Він був схожий на старого, який жив тут 2 місяці. Старий виписався з її дому всього кілька днів тому. Колишній мешканець представився їй як Альберт Фіш. Господиня також згадала, що він просив її притримати для нього листа, якщо він прийде після його виселення. Це мав бути чек на його ім'я від сина, який працював у цивільному корпусі охорони навколишнього середовища в Північній Кароліні. Син регулярно надсилав гроші старому батькові. Поліція перехопила листа і почала вичікувати. Декілька днів усе було абсолютно тихо, і Фіш так і не з'явився. Коли детектив Кінг уже почав переживати, що Альберт про щось здогадався, господиня зателефонувала йому. Альберт Фіш прийшов за своїм листом. Коли Кінг відчинив двері, старий сидів із чашкою чаю. Коли чоловіка запитали, чи його звати Альберт Фіш, той кивнув і витяг лезо бритви, яке висунув перед собою. Розлючений детектив Кінг інстинктивно схопив старого за руку. «Нарешті я тебе піймав». Зізнання Альберта Фіша почують не лише співробітники поліції, а й психіатри. Жорстока розповідь про тортури та збочення у відредагованій версії з'явиться на сторінках газет. Сподіваюсь, ви розумієте, що деякі описи будуть і в мене відредаговані. Десь я про це напишу і, можливо, для спонсорів та патронів я опублікую в якомусь вигляді розширену версію або додаткові матеріали, які описують все так, як було. Я не можу не редагувати ці деталі, YouTube не пропустить. Повірте, там просто жах і безпросвітна темрява. Це писати дуже незручно і проговорювати теж. Здавалося, що все це просто хворі фантазії літнього чоловіка, оскільки багато чого було підтверджено. Фіш сказав, що у 1928 році його охопило бажання вбивати.
Це стало його нав'язливою ідеєю, його потребою. Спочатку він хотів убити 18-річного хлопця Едварда Бадда, а не його молодшу сестру Грейс. Він хотів заманити його в будинок, схопити, відрізати його статевий орган і залишити вмирати. Саме тому він хотів найняти його на роботу. Після того, як він уперше відвідав будинок Баддів, він купив інструменти, які були потрібні для цих цілей – тесак, пилу та м'ясницький ніж. Він заховав їх до пакету і залишив у газетному кіоску. Коли Фіш побачив Едварда та Віллі, він на мить засумнівався, чи зможе він впоратися з двома сильними хлопцями. Він переконував себе у тому, що це буде неважко. Але коли він побачив маленьку милу Грейсі у своїй красивій сукні з перлами на шиї, він змінив свій план. Він зрозумів, що хоче вбити її. Після того, як містер та місіс Бад відпустили свою доньку з ним, Альберт Фіш разом з дівчинкою зупинився біля газетного кіоску, аби забрати свій пакет. Вбивство він планував чинити в селі Уоррінгтон у Вестчестері, дорога до якого зайняла б 40 хвилин. Заради цього він купив 2 квитки на поїзд. Квитки в один кінець. Грейс, яка нічого не підозрювала, була щаслива. Це була її перша подорож на поїзді. Та, на жаль, остання. Фіш настільки замріявся про здійснення свого жахливого задуму, що в поїзді забув свій пакет із інструментами. За іронією долі, саме Грейс нагадала йому про це. Покинутий та занедбаний котедж Гліцинія, куди вони приїхали, розташовувався у віддаленому місці, а навколо був лише ліс. Він попросив дівчинку залишитися на вулиці. Поки він готувався її вбити, маленька Грейс із задоволенням збирала квіти на вулиці. Альберт Фіш піднявся на 2-й поверх і повністю роздягнувся, адже він не хотів забруднити свій одяг кров'ю. Взявши до рук ножа, він покликав дівчинку нагору, а далі... Ви знаєте, вона відчайдушно чинила опір, кусалася і дряпалась, але сили були нерівні. Деякі частини її тіла він загорнув у газету і взяв із собою, дещо залишив у цьому будинку і повернувся за ними пізніше. На запитання, що змусило тебе вчинити це жахливе вбивство, Альберт Фіш відповів: «Я не можу це пояснити». А листа Бадам він написав лише тому, що він дуже любить писати листи. Того ж дня поліція вирушила до котеджу Гліцинія, де вони виявили останки Грейсі Бад. Сам Альберт Фіш стояв поруч із ними, не демонструючи жодних емоцій. Жага крові – ось і весь мотив. Однак, як тільки я її вбив, я був готовий віддати своє життя, аби вона прийшла до тями. Ось що він сказав. Тієї ж ночі інформація про затримання жорстокого вбивці просочилася до журналістів. Саме від них Бадди й дізналися про це. Едвард Бад був готовий із кулаками накинутися на нього, але Фіш абсолютно байдуже дивився на чоловіка, ніби і не впізнав. Альберт, батько Грейсі, тільки й запитав: «Хіба ти не впізнаєш мене?» «Ви містер Бад», – відповів той. Альберту Фішу було байдуже. Альберта Фіша звинуватили у викраденні та вбивстві 1-го ступеня. Тим часом у поліцію прийшов машиніст трамвая у Брукліні. Він впізнав фотографію цього старого у газеті. З ним ще був маленький хлопчик, який постійно плакав і кликав маму. Хлопчика звали Біллі. Альберт Фіш і не думав заперечувати свій черговий злочин і розповів, що він зробив із маленьким Біллі Гафні. «Я привіз його на звалище на Райкер-авеню. Неподалік від нього стоїть один будинок. Саме туди я відвів його, після чого роздів, зв'язав і спалив весь одяг. Взуття я викинув на смітник. Він кричав, і тому я заткнув йому рот брудною ганчіркою, яку знайшов на цьому ж смітнику. Після чого я поїхав. Повернувся я наступного дня із саморобним батогом». Фіш в жахливих деталях описував все, що робив із хлопчиком, перш ніж приготувати його. Смакуючи, він описував моторошний рецепт соковитого м'яса. В мене цей рецепт просто зараз на руках, але я прибрав його зі сценарію зі зрозумілих причин. Вам не потрібні ці деталі.
Найжахливіше, що все це він розповідав із цікавістю і захопленням, ніби домогосподарка, яка розповідає свій улюблений рецепт. Через кілька днів один чоловік із Стейтен-Айленду впізнав Фіша як людину, яка намагалася заманити його тоді ще 8-річну доньку у ліс неподалік того місця, де через 3 дні був убитий Френсіс О'Доннелл. Вона одразу ж його впізнала. Сіру людину було знайдено. З усіма цими звинуваченнями в різних округах було мало шансів, що Альберта Фіша виправдають. Його єдина можливість скасувати страту – бути визнаним неосудним, а тобто психічно хворим. Альберт Фіш був першим юридично визнаним серійним вбивцею, сексуальним маніяком та канібалом у світі. Він народився 19 травня 1870 року. Його батькові було 75 років, він був на 43 роки старший за дружину. Ще змалку він ненавидів своє ім'я. Після смерті батька його, як наймолодшого, віддали до дитячого притулку святого Іоанна. Там його постійно дражнили і знущалися, і він ще більше зненавидів своє ім'я. Несподівано для себе Фіш зрозумів, що він відчуває незрівнянне задоволення від болю, і тому всіма силами прагнув отримувати якомога більше тілесних покарань у стінах притулку. Побої часто викликали в нього ерекцію, через що його дражнили ще сильніше. 1880 року матір тоді ще Гамільтона Фіша влаштувалася працювати в державну компанію і забрала його додому. У тому ж році з'ясувалося, що вона страждає на слухові та зорові галюцинації. Згодом усі члени родини Фіш отримають діагноз «психічний розлад». Хлопчик же завдав своїй родині чимало клопоту. У віці 12 років він почав підглядати за іншими хлопчиками у громадській лазні, яка розташовувалась неподалік будинку. Більше того, він писав непристойні листи жінкам, чиї імена та адреси дізнавався з газетної колонки шлюбних агентств. У той же час в нього стався перший сексуальний досвід з іншим юнаком, а також він був помічений за вживанням сечі та людських екскрементів. Навіть для його сім'ї це виявилося занадто, тому вони поквапилися позбутись його. 1890 року Гамільтон змінив своє ім'я на Альберт і переїхав до Нью-Йорку. Там він почав заробляти гроші проституцією і чіплятися до хлопців. Альберт скоїв кілька злочинів сексуального характеру. Його коханець відвів його до музею воскових фігур, де він був зачарований фігурою оголеного чоловіка. Саме тоді у нього з'явився болісний потяг до процесу кастрації. Він розповів, що у 1890 році він почав гвалтувати хлопців, що продовжував робити навіть після одруження. Він одружився з жінкою, яка народила йому 6 дітей, це було правдою, після чого вона втекла до іншого чоловіка. На початку 1900-х років Альберт Фіш влаштувався працювати маляром, а в 1903-му чоловіка заарештували за крадіжку майна зі складу, на якому він працював вантажником. Чоловік розповів, що у в'язниці Сінг-Сінг він почував себе як удома. Там він міг задовільняти всі свої потреби різними способами – сексом, тортурами та болем. За 2 роки він змінив не один десяток партнерів, а коли вийшов на волю, він відчув себе самотнім і нещасним. Альберт сам розповів, як знущався з розумово відсталого 19-річного хлопця Томаса Каддена, який спочатку і сам був радий садомазохістським стосункам з тоді вже 40-річним Фішем, але цього було недостатньо. Він відвіз його на ферму, де кастрував і покинув помирати. Також Альберт Фіш страждав на слухові галюцинації, які говорили йому завдавати собі болю. Він вірив, що це вказівки апостола Іоанна. А тоді в нього з'явився потяг до канібалізму. В 1919-му Альберт скоїв вбивство розумово відсталого хлопця з Джорджтауна м'ясницьким ножем. Він сподівався, що всім буде байдуже на його зникнення. Надалі він намагався вибирати для своїх злочинів людей із певними вадами, особливих, і надавав перевагу нікому не потрібним афроамериканцям. Це в лапках, це не мої слова. Іноді він давав гроші дітям із бідних сімей, які давали інформацію про вуличних безпритульних хлопчаків. До своїх же дітей Фіш ставився по-своєму м'яко.
Він ніколи їх не бив і ні до чого не примушував. Єдине, про що пізніше розповість його донька, у них була дуже дивна гра. Альберт Фіш ставав навколішки, а діти показували за його спиною кількість пальців. Якщо він не вгадав, скільки вони показували, то діти мали бити його шипованою дошкою. Іноді він навмисне говорив неправильну цифру, щоб вони його били. Також вона розповіла, що часом він приносив додому свіже м'ясо невідомого походження. Альберта Фіша підозрювали у більш ніж 100 вбивствах та викраденнях. Сам він стверджуватиме, що їх було понад 500. Але доведених убивств було всього 3 – Грейс Бад, Біллі Гафні та Френсіс Макдоналл. Ніхто з його дітей не навідував батька у в'язниці. – 11 березня 1935 року розпочався суд над Гамільтоном Альбертом Фішем. Його адвокат Джеймс Демпсі щосили намагався добитися поблажливого вироку через неосудність свого клієнта. Однак психіатр лікарні Белв'ю визнав його осудним ще у 1930 році. Тоді він почав наполягати, що той страждає від недоумства, яким часто страждають маляри через свинцеву фарбу. Окружний прокурор Елберт Галлахер наполягав на звинуваченні, адже обвинувачуваний з юридичної точки зору розуміє різницю між добром та злом. Він не страждає на розумові хвороби, а його пам'ять прекрасна як для людини його віку. Так, з медичної точки зору він сексуальний збочинець, але коли він викрав і розчленував Грейс Бад, він розумів, що чинить неправильно і жорстоко. З юридичної точки зору він цілком осудний і має відповідати за свої дії згідно закону. Кінець цитати. Тоді адвокат Джеймс Демпсі вирішив розповісти про Фіша як про хорошого батька, про те, як він любив своїх дітей, як дбав про них і вирощував після того, як від нього пішла дружина. Ба більше, батьки Грейс самі відпустили свою доньку з ним. Коли батько Грейс давав свідчення, він не витримав і заплакав. На третій день судового засідання, незважаючи на всі протести адвоката, до зали суду принесли коробку із останками Грейс. Прокурор Галлахер докладно описав і показав, як Фіш убив дівчинку. Крім того, він витягнув з коробки її череп. Увесь зал поринув у тишу. Він запросив його дітей, які розповіли про мазохістські схильності свого батька. Рентген підтвердив ці історії. Всередині його тіла знайшли понад 20 голок, які завдавали йому постійного болю. «Мені подобається відчувати почуття болю та печіння», – казав Альберт. Також у 1930 році Альберта Фіша заарештували за написання непристойних та жахливих листів жінкам. Його помістили до психіатричної клініки, де його кілька місяців обстежував психіатр, який згодом визнав його цілком осудним. Хоча лікар й описав його як людину, яка виявляла сексуальні збочення з раннього дитинства, вона не була божевільною. З погляду психіатричної експертизи він є абсолютно осудним, додав психіатр. Тоді його адвокат звернувся до іншого психіатра, доктора Чарльза Ламберта. Після того, як він розпитував його більше 3 годин, лікар визнав його психопатичною особистістю без вираженого психозу. Тоді Демпсі вирішив підійти з іншого боку, адже хто в здоровому глузді може проявляти акти канібалізму, адже цього достатньо, щоб визнати Фіша абсолютно неосудним. До речі, це правда, канібали не можуть бути визнаними психічно здоровими. Тож, цього дійсно мало бути достатньо. Але обвинувачувач відповів: всі акти канібалізму не мають жодних вагомих доказів, окрім слів самого Альберта, яким не можна довіряти. Зауважу, що спочатку в інтерв'ю з репортерами Альберт Фіш повністю заперечував канібалізм. Він стверджував, що навіть не здатний на таке. Щоб переконати присяжних, що його клієнт божевільний, Альберт мав говорити про найстрашніші речі. Тільки божевільна людина займатиметься канібалізмом. Ще один лікар, доктор Вертем, який провів з Фішем більше часу, ніж будь-хто інший, був єдиною надією Демпсі врятувати свого клієнта. Він заявив таке: цей підсудний страждає на психічне захворювання. Він абсолютно не розуміє різниці між гріхом, спокутою, релігією і тортурами. Він не розуміє різницю між добром та злом. Ні, навіть гірше. У нього своє шалене, божевільне розуміння добра і зла.
Джеймс Демпсі не втрачав надії і читав палкі промови, чітко задокументовані на папері. Вони теж мали бути в сценарії, але це, я думаю, зайве. Суд тривав довгі 10 днів. Вирок був оголошений за годину після закінчення останнього судового засідання. І він був такий. Ми визнаємо Гамільтона Альберта Фіша винним. Один із присяжних повідомив репортерам, що більшість із них вважають, що Фіш таки божевільний, але він все одно повинен зустріти свою смерть на електричному стільці. Апеляційний суд відхилив прохання Демпсі про повторне слухання. Альберта Фіша чекала страта. Менш як за рік він з'їв свою останню вечерю. Немає точних відомостей про те, як він зустрів свій кінець. Згідно з одними джерелами, він дуже боявся смерті і хотів жити, тоді як інші говорили протилежне. Побачивши електричного стільця, Фіш навіть не здригнувся, навпаки, здалося, що він з нетерпінням цього чекав. Він чекав, як відчує цей приємний біль. Склавши руки в молитві, він легко опустився в крісло. Він був блідим, коли Роберт Еліот, виснажений кат, надів на нього чорну посмертну маску. Ходять чутки, що голки, які знаходилися в тілі Фіша, призвели до короткого замикання при першій спробі покласти край його життю. 16 січня 1936 року о 23:09 Альберт Фіш зустрів свій кінець на електричному стільці у в'язниці Сінг-Сінг.